Черговий житловий скандал у Хмельницькому. Мешканці багатоповерхівки на Тернопільській 34/1 протестують проти забудови автостоянки, яка знаходиться поруч. Кажуть, майбутнє будівництво, а за проектом тут мають звести двопід'їзний 10-поверховий будинок, зруйнує їхнє житло, адже останнє вже давно перебуває в аварійному стані. А ще мітингарі запевняють, забудовники розпочали підготовчі роботи на земельній ділянці незаконно. В туалеті і в ванні. Ось сядку, дом дає, плитка отак вже стоїть, на косяках, на 45 градусів вже три плитки, чотири плитки вже немає. В кімнаті, в залі труба, центральна труба, котра вода стече, обща вже зігнута, добре. Оцей дом радом строїли, били сваї, то в хаті стінка хиталася, і в хаті був стрес. А посуда, стінки отак посуда, діленькотіла, воно точно завалиться. Я просто не розумію, що таке сваї. І тут, що це є, воно, плавун, наш дом на плавуну. Дозволів в них як таких немає. У них є акти, які вони показують, акти обстеження нашого будинку. Не зрозуміло, коли їх хто робив. Жоден з мешканців нашого будинку, ні експерта, ні будь-якої комісії не бачив. Ніхто підвали не вскривав, і ніхто квартири і горища не оглядав. Не дивлячись на це, в нього на руках є, так би мовити, як він називає, акт огляду, який підтверджує, що будинок в задовільному стані. На сьогоднішній день ми маємо документи з 30.03.2017 року, де чітко вказано містобудівні умови та обмеження земельної ділянки, виділеної ПМП лідером, для будівництва 10-поверхового будинку були скасовані. Директор підприємства-забудовника, яке більше року бореться із сусідами за право розпочати нове будівництво, запевняє, зробили все, що передбачає у таких випадках законодавство. І наразі довели своє право в усіх судових інстанціях. Нам були видані містобудівні умови і обмеження міською радою. Ми розробили проект цієї будови і отримали декларацію про початок будівництва. Міська рада скасувала містобудівні умови, але міський суд, адмін, здається, не пам'ятаю точно, відновив, скасував рішення міської ради. Значить, і оце от, значить, знову була подана апеляція в Вінницький. Вінницький скасував попередній Хмельницький. І київська касація скасувала вінницьку апеляцію. Так само було по землі. Ми виграли три суди – Хмельницький, апеляційний і касаційний київський, який підтвердив нашу, правду нашу. Можливу руйнацію сусідньої багатоповерхівки Богдан Цинчук заперечує. Каже, відповідний висновок зробили експерти. По бажанню мешканців цього будинку ми зробили висновок. Раніше Київський інститут будівельних конструкцій прийшов, обстежив цей будинок. І судовий експерт Власюк, наш хмельницький, так само обстежив цей будинок і зробив свій висновок, що цьому будинку нічого не загрожує. Отже, конфлікт навколо забудови автостоянки на Тернопільській лише загострюється. До речі, протести тут вирують не тільки останній рік. І ще 2008-го мешканці сусідніх багатоповерхівок завадили іншому підприємцю звести тут житло. У відмові тодішня міська влада назвала цей район перенасиченим житловими будинками. Теперішня влада поки мовчить. Принаймні, чергове спілкування сторін на підвищених тонах посадовці проігнорували. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.